Сьогодні для учасників кінокурсу «Вертикалі» викладала продюсерка документальних програм одного із телеканалів Запоріжжя Євгенія Мельник. Вона розповіла про специфіку режисури документального кіно. Оскільки це візуальний вид мистецтва, я для них підготувала багато роликів, відеопрезентацій та навіть короткометражні фільми. Вчимось ми знімати саме документальне кіно – це наша тема і це найправдивіший жанр, тому я сьогодні дітям розказувала, чим відрізняється документальний жанр від художнього, як правильно реалізовувати їхні ідеї. І я бачу, як їм цікаво, як у дітей горять очі, і у дітей буде домашнє завдання. Вони будуть знімати короткометражний ролик на смартфон, десь приблизно на хвилинку. Добре, на свічку. Я писав у неї, щоб тає постепенно моя життя. Я хочу стати актором. Та ще я музикант і хочу свої відео ще й озвучувати своєю музикою. Ну, прийшов сюди, щоб навчитись акторству. Я дивився документальне кіно, звісно. Це не художнє кіно. Художнє кіно, воно там можна додумувати свій там сценарій, актерів. А в документальному це все як було. Кінокурс «Вертикаль» триватиме до 27 серпня. Протягом цих днів для юнаків та дівчат проводитимуть майстер-класи з режисури, сценарної та акторської майстерності, продюсування, операторської справи та монтажу. Організатори заходу – кінотеатр імені Довженка та Державне агентство України з питань кіно. Образовательний кінокурс «Вертикаль» він призначений для… Освітній кінокурс «Вертикаль» він призначений для молоді, яка хоче пов'язати своє майбутнє з кіно. В них, можливо, є якесь бажання, енергія та ідея, але немає знань. Тому для такої молоді ми організували наш кінокурс. Третій раз ми проводимо кіношколу у Запоріжжі. У нас буде теоретична і практична частина з найважливіших сфер теле- та кіноіндустрії. Ми запросили до нас викладачів з Києва. До нас приїздить Євген Васильченко, відомий у своїх колах оператор, Світлана Тарасова, яка розповість про відеосторітелінг, як створювати унікальну відеоісторію. Заняття у нас безкоштовні. За словами Юлії Дробинської, по завершенню навчання учасники отримують спеціальні дипломи. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.